І так, продовжую серію лайфхаків. По різним пайплайнам я розказував, як робити через градієнт текстури, розказував, як робити через Vertex Point. Тепер ми зробили текстури тінями для циклів. І тепер нам треба їх запекти, щоб їх можна було закинути в ігровий движок по наступному пайплайну. І так, для початку нам треба, щоб запекти, ми будемо запікати текстури з цього об'єкта на цей же ж об'єкт, не на інший. Щоб зробити з цього на цей об'єкт, зазвичай запікається з одного об'єкта на інший. В блендері дозволяє з того самого об'єкта на той самий. Ми повинні створити ще одну UV-мап. У нас вже є тут двойна UV-мап для лога. Робимо третю UV-мап. У нас тут ще декілька об'єктів, тому на кожному робимо додаткову UV-мап. Так. У нас тут центральний об'єкт і внутрішній об'єкт. Далі, що нам треба зробити? Треба пооб'єднувати об'єкти. Так, бочки хай будуть окремо, а ці об'єкти я б об'єднав. Оці, Ctrl-G. Оцю, Ctrl-G. Блін, вилетіло. Ну нічого, запускаємо заново. Було таке з блендером. Так. І що воно вилітало? Ага. Літа тут буває не все, мабуть, призначене осім. Зараз повиділяю, подназначаю матеріали повторно, тому що це буває із-за того, що матеріал нібито. От він ось невиділений матеріал, типу. Так. Пробуємо. Бочки ці окремо. Беремо бочку і сюди Ctrl-G. Бочки присобочились. G. Що ще? Беремо цей матеріал внутрішній. І до цього Ctrl-G. Так, а ну все, ага, і ще оце, беремо це, Ctrl-G. Так, камеру цю вдалю. M by distance, і 95 вершин шились, це шилися ці вершини, що тут. Все, тепер об'єднав в один об'єкт. Так просто простіше буде робити. Так, треба перевірити, чи не з'їхали тут текстури. Бо при об'єднанні буває. Так, наче всі текстури на місці. Мені здається. Да. Єдине, що я зробив би, я б ці бочки опустив. Так, трошки зараз. Оцю бочку виділю. Ctrl-L. І отут видно ось край. G вниз, і вниз би я трохи би так би опустив. Так. Так. Все. Тепер зробимо UV-розгортку.
Так. Ні, мабуть, оце треба відокремити. Так, Ctrl-L. Оцей край, бо тут нам треба ці дірки зашити. Тоді я P відокремлюю. Ну, приховую. Так, і діжки, мабуть, теж треба відокремити. Поки тоді б'ятай. Ctrl-L, P відокремлю. Аж приховую. Ctrl-L, P відокремлю, приховую. Так. Alt-H, покажу все, що приховував. І так, беремо це перший. Штуку нам треба відділити оцю. Треба відділити оцю фігню. Отак. Це відокремило. Так. Ой, я забувся включити Screencast Case, хоча він мало що допомагає. Так, що я хочу зробити? Я хочу оцю дірку зашити. Тому що тут зробимо текстуру прозору. Так, F зашиваємо. F зашиваємо. Тепер Alt-H. Повертаємося. Треба перевірити, як тут текстура. Текстура тут стала непрозора, тому треба оцю і оцю виділити. І створити нову текстуру. Ну, ось і. От вона стала біла, тепер нам треба перейти в режим Eevee. В режимі Eevee треба перейти в текстури і поставити її альфа-кліп прозорість. Тепер, як є альфа-кліп прозорість, ми можемо в текстурі отут альфа вставити на 0. І все, і вона стала ось прозора. Тепер можна повернутися в режим Cycles. Все, в нас тут текстура і тут прозорість. Все нормально. Так. Що далі робимо? Давай сохранимося, save. І зробимо тепер save as, щоб... Так, тут у мене якийсь є. Давай якось назвемо його. Плюс... Плюс, блін, 5, 4, 5, 5, такий файл як нема. Все, тепер нам треба зробити V-розгортку. V-розгортку. Так, зараз ще поправлю, я бачу видось, у мене просвіщуються ці ребра із-за того, що некоректна довжина, некоректна глибина вказана, ось 10 тисяч метрів, ставимо 100. Так, все нормально. І тепер швами. Ага, як нам ще розвернути можна? Ми зеркалити не можемо, із-за того, що тут патюки, і ми оверлап не можемо на цих бочках робити. Ці дві бочки матимуть унікальну текстуру, але... Ми можемо порізати їх отак, оці кольця залишити, а можемо це кольцо розрізати, розвернути прямо по ходу патюків. Я думаю, буде так прикольніше. Тобто, оце відділяємо Mark 7, оце коло внутрішнє і оце коло Mark 7. А оце не відділяємо, а просто так розріжемо отут десь ззаді. Mark 7. Це не стандартно, але в нас бочка розгорнеться, отак розгорнеться, отак сплошну. Вона вроді би як сюди буде. Вона тут текстура буде трохи викривлена через те, що тут от розширення, воно буде зужене. Цей бортик у нас знизу, і він практично не гратиме ролі, його не видно буде.
А все інше буде нормально. Так що я вирішив зробити ток. Ток із цієї самої бочки так само зробимо. Ну і просто, що я так роблю, щоб різні варіанти показати. Так, і тут Mark 7. І десь розріз зробимо знизу. З альтом я роблю розріз. Mark 7. Так. Тепер нам потрібно зробити оці кришечки. Mark 7. І обов'язково оце кольцо розрізати отут десь знизу. Mark 7. Так, і отут іще на другому. Mark 7. І десь отут кільце. Mark 7. Так, треба перевірити всередині. Да, всередині отут ось не потрібне теж полігон є в кришечці, треба X-Face видалити. І перевіряємо на ці кришки. Ось. X-Face видалив задній полігон. Тепер переходимо в UV-розгортку. На бочках треба зробити додаткову розгортку, щоб не запортити ту, що у нас є. Так, виділяємо дві бочки. Виділяємо дві бочки. І от вони розгорнулися. Я бачу, що тут овали нерівні. Очевидно, що десь в бочці я не запік трансформації. Ось я бачу scale по Z відрізняється від X і Y. Значить, нам треба все запекти. Ctrl-A, scale, запікось, збрусилось. І заразом треба перевірити інші об'єкти. Тут те саме Ctrl-A, scale. Ctrl-A, scale. Тобто запік. Бочки Ctrl-A Scale. Ctrl-A Scale. Так, все, фейл. Зберегти. Так, переходимо знову в UV. У Unwrap зону розвертаємо. Все, тепер кільця рівні. Що не рівно, не рівні оці борти. Розігнулися за те, що я лупом одним розрізав. Але є така штука. Щоб оці рівняти. Як це зробити? Треба обрати максимально рівний квадратик. Так, включаю режим вертексів один і, наприклад, оці вертекси. UV, Align Auto. І воно рівняє отак по краю ці два вертекси. Тепер виділяю з іншого боку. Shift-R повторостальної дії, тепер вибираю рівні, Shift-R повторостальної, вибираю нижній, Shift-R повтор. Тепер це ідеальний квадрат. Тройку виділяю цей квадрат. У Follow Active Quads нажимаємо. І він ідеально рівняє от усі клітки. Сітку. І тут на іншій половині так само робимо. От, наприклад, візьмемо цей квадратик. Виділяємо до вертекса. V. Align Auto. Так. Shift-R повтор останньо. Shift-R повтор останньо. Shift-R повтор останньо. Так. Тройка виділяємо. У. Unwrap Active. І от воно ідеально вирівнялося. Так. Що ми зробили? Так би у нас було куча кілець, і вони б займали місто. А так вони оці кільця, ось вони розпрямилися, і все рівно буде, і текстура буде логічна. Ну, крім отих кілець, що торці забиті, з тими ми нічого не можемо зробити. Так. З діжкою закінчили. Тепер, так, Альт, ваш. Діжки можемо приховати. Як от розгорку цю робити? А тут просто все, тут просто ми
двох місцях отут можемо розрізати. Ой. Марк 7, і цього достатньо. А цю маленьку штучку ми отут переріжемо в одному місці. Марк 7. Поки розвертати не будемо, тоді розверну разом за цим. Чи давай розвернемо у... Да, треба розвернути, тому що я ж UVMap тут не додавав. Так. UVMap додаємо обов'язково. Стоп. Треба Tab зайти. Unwrap. Так, ну тут рівно вона рівно розвернула все. Так. Можемо приховати. Тепер тут додаємо до цього п'ятигранника плюс переключаємося з третьої UV-карту. Так, в режим ізоляції заходимо. І що тут треба? Тут, я думаю, що отут ці жовті грані, вони всі одинакові. І я їх складу оверлапом одну на одну. Тому я розріжу оці отак кожну грань окремо для того, щоб скласти. Так, розрізаємо. Марк 7, цей прямокутник верхній розрізали. Так. Ага. Марк 7 і ці грані розрізали. Так, тепер виходимо в розгортку. О. Unwrap. Так. Ну, рівно розвернулось, нормально все. Так, заходимо. Аж приховуємо ці грані. Стоп, а десь іще в нас щось. Alt, H. Ага. Так. Ці аж приховуємо, це зробили. Ось осталася ця штука. Так, оцю штуку так само робимо. Троєчка виділяємо, двоєчка, Mark 7. І ці грані так само, внутрішні. Зроблю окремо оверлапом. Його можна було б зробити, ці грані, як внутрішня сторона тих граней, щоб не дублювати меж. Але це треба робити шейдер спеціальний двосторонній. Я в блендері можу зробити, ну не завжди, наприклад, в ігровому движку це можливо. Тому я роблю просто геометрії. Марк 7. Помітив грані. Тепер заходимо в UV. Так, перевіряємо, чи є третя розгортка, щоб цю не запортити. Так, роблю третю розгортку. О, виділяю все у Unwrap. Обов'язково треба перевіряти розгортку, тому що якщо я переключусь, видно, тут остається стара розгортка, така нова, от уже по-іншому. Так. Цю можна приховати. Далі. Остаються ці дві бутички. Так, я б прибрав би оцю геометрію, зайву вона не треба. Ctrl++, X-Face. Так, і цю геометрію Ctrl++, X-Face. Вона не треба. І тут ось щось у мене зігнуто, не знаю що. Ну, приберу оці лупи. X-Wedge, щоб вони вирівнялись. Так, все. Гляну, надо, тут текстура не з'їхала. Ні, текстура вроді би правильна. Як цю штуку? Ну оцей... оцю штуку треба отут розрізати, Mark 7. А тепер отак пополам розрізати. Але оскільки градієнт іде от зверху вниз, зверху темний, знизу світлий на обох,
Я думаю, я їх отак зроблю, отак, і накладу одне на одне оверлопом. Але щоб при запіканні воно не перекривало одне одно, прийдеться розрізати. Де тут центр? Саме головне знайти центр. Будемо вважати оце центр. І оце центр. Марк 7. Так, тут дорізав. І з іншого боку перевіряю. Тут теж треба дорізати. Марк 7. Так, включу режим обличний. Так, і цю так само треба зробити по центру. Так, оцю, Марк 7. І от ми розрізали пополам. Я так сподіваюся, чи ні? Ні, мабуть оце пополам. Так. Марк 7. А цю Клер 7. Да? Ну, видно буде. Так, заходимо в UV режим. А, додаємо же ж тут третю вішку. І а, у Unwrap. І бачу, ну це овал нерівний, за чого? За те, що тут воно приплюснуте трохи. А оці штуки можна було б вирівняти. Ця бочка вийшла рівна, я бачу, а тут ось трохи криво із-за цього буртіки. Ну, вирівнюємо так, як вже ми робили. Так, вибираю два. Ой, вибираю одиничка режим вертексів. UV. Align Auto, так. З іншого боку йдемо. Shift R повторюю. Так, вибираю тепер нижній вертекс. І з другого боку Shift R повторюю. Тепер верхній вертекс. І з іншого боку Shift R. Так, троєчка, вибираю полігон. У Follow Active Quads, так як і робили. Так. Все, в нас ідеально ця штука вирівнялася. Це одна половинка. Ось іще інша половинка є. Повторюємо те саме. Одиничка вертекси. UV. Align Auto. Так, на другий бік ідемо. Shift-R. Вибираємо нижні вертекси. Shift-R. Вибираємо верхні вертекси. Shift-R. Тепер троєчка, обираємо цей полігон у Unwrap Active Quads. Так, ці полігони вирівнялись. Тепер нам треба Alt-A, щоб усі відобразити. І виділити їх усі. Enter. А, V, і треба, щоб одинаковий масштаб був. Average Island Scale. Так, масштаб зараз одинаковий. Тепер UV Pack Islands. І всі острова пакувались. Так, Fail. Зберігаємо. Ну тут пакувались воно не дуже. Я люблю, у мене є Packmaster. UV Packmaster, тут простіше, якщо я нажму Pack, от воно більш ніше впаковувало, мені здається. Так, і що ж я тепер хотів? Я ж тепер хотів оці штуки бокові. Накласти один для одного, щоб зекономити текстурний простір, тобто тексель. Як це робить? Дуже просто. Включаємо прив'язку до узлів. Це я випадково нажав. Включаю тут вибір островів. І G. І примагнічую до зло. Так, G примагнічую.
інші ці треба виділити і R90 розвернути. G примагнічую. G примагнічую. G примагнічую. Ой. G примагнічую. Так, все примагнітили. Все оверлопнули. Так. З бучечками поки скриваємо, тут оверлопів нема на цих бучках. На оцьому нема оверлопів. На оцьому ми вже зробили. Тепер за цією штукою так само треба зробити. Оці всі прямокутники теж треба скласти в один. Так. G. Раз. G. Два. G. З контролом магнітю. Так. І оці дві. Так, зараз ми згоним. R90 повертаємо. І головне, щоб по розмірах співпадали. Ну тут поки нам легко. Але так, приховуємо цю штуку. Але тут от є дві бочки, які по розмірах не будуть співпадати. Ось виділяю я дві половинки. От. Збираю одну половинку G і магнітю до іншої. Наче співпало. Тепер беру іншу бочку, Ctrl-L, дві половинки, так, де вони? Тут треба... От він в пакмасті розвернув не дуже правильно в різних орієнтаціях. Так, значить одну половинку R90 мінус. Так, повер... Ні. Мінус. Так, повернули. І примагнічую до узла. Так, це співпало. Тепер треба нам вибрати оці половинки і ці дві. Ctrl-L. І тепер хочу скласти оце за цим. Але от зараз близько під'їдемо. Ці половинки повинні йти так, а ці так. Ну, в принципі логічно, бо тут градієнт йде знизу вверх, а тут впоперек. Так, ну для того, щоб їх сумістити, мені треба одиничку нажати і вибрати Vertex, Shift-S, курсор to Origin, ой, Shift-S, курсор to Selected, от курсор, тепер ставляю тут от курсора і виділяю оці штуки і примагнічую тут, ой, надо так, G. Щось не можу примагнітити, я ну, сюди візьму G. О, примагнітив до кутка. Що тепер роблю? Тепер роблю SX і по X. І ще раз SX. Приближу. Це в мене коліща прига на мишки. SX. Так, поширені сумістили. SY і по висоті сумістили. От зовсім різні бочки. Вручну сумістили висоту. Прекрасно. Так. Збережемо. Тепер Alt-H. Повернемо все. Виділяємо, топ, о, і тепер тут пусті міста, які в нас економні, ми можемо заповнити, ми можемо або вручну передвигати, щоб Blender не міє, або плагін Unpack Master, є тут така фішка прикольна, Lock Overlapping, щоб оверлапи не розкладали, щоб вони стопками і так і перекладалися. І ще тут є штука Pixel Margin. Pixel Margin, ну зазвичай 4 пікселі, я його не буду включати. Так, POC, нажимаю,
Все посортірувалося, ці оверлапи не переклались. Але отут є ось така штука. Мені вона здається, оце нижнє дно, його практично не видно, воно дуже багато міста займає на текстурі. Я думаю, в два рази уменшить. Жму S. О, для початку треба курсор вимкнути. Median Point включаю, так. S0.5. Так, половину менше, нормально. Ще, що я думаю, є тут, от, якщо на оцій бочці глянуть, ось нижнє поле, я б його теж... О, S05 уменшив, тому що його не видно практично ніде. Так, бочки поки приховаю, оце поки приховаю. Так, і оце приховаю. І оці боковушки, я б теж їх уменшив усі. S05, тому що вони внутрішні, їх практично не видно, і який сенс в них. Ну і само собою ці бочечки. Давай оці окремо. S05. І оце дно окремо. S05. Так. Тепер Alt-H, щоб відобразити все, що приховав. Виділяю заново все. Топ, о. І от тепер багато зазору пустому. Оце б я б ще поменшив, я думаю. Давай ще на 0,5. S0,5. Тобто це в 4 рази уменшив. Так. Тепер виділяю все. N. І пакмастером ще раз перепаковую. Зі збереженням. Зі збереження верлапу. Так, маргін іде тут 4 пікселя в мене, я думаю, достатньо, хоча можна більше поставити. Ну, хай буде 4. Так, тепер треба перевірити. В плагіні UVPackMaster є Overlap Check. Це перевіряє, чи не накладається один острів на інший. Overlap Check робимо. І воно висвітило нам острова, які дійсно накладуються. Ну, ці, що накладуються, навмисно. От якщо я G поведу, от вони в бік відводяться. І що я можу зробити? Я роблю G. І треба на один квадрат вліво здвинути gx-1. Я всі їх здвинув на один квадрат. Але тепер мені треба по одному екземпляру повернути і повернути ті, що правильного кольору. Тобто, наприклад, оце я хочу один повернути на місто. Та ю-ма-ю, оце в мене коліщо, це. Крутю вперед, а воно менше, так. GX1 повернув на місто. Так. Тепер. Аж приховаю. Це не треба аж. Бочечки я візьму оцю штуку. Оцю штуку, щоб на оцю половинку запікалося. Так, ось вона виділена. GX1 повернув на місто. Так, а оці всі... ні. І... З цього шестигранника я оцю панель зроблю основною, на неї запечу. А всі інші на неї перекриються. Так. GX1 повернув на місце. Так. Alt-H тепер. Ой, стоп. Вийти з режиму редагування. Alt-H. Виділяємо. Топ. О. І дивимось тепер. Тепер на містах тут ось всі
такі, що з оверлапом осталися, а по одному екземплярі тут, тут на місто вони вписалися. Так, тепер ми готові запікати. Файл збережемо ще раз. Так, щоб по 100 разів не запікати, я думаю, їх тепер ми можемо об'єднати ці об'єкти. По крайній мірі, оцю штуку сюди приєднаємо Ctrl-G. Так. Тобто у нас виходить 3 об'єкти. Бочка, оця кришка і оця штука. Тепер нам треба перемкнути в правильний вигляд, щоб воно правильно виглядало текстури, бо текстури будуть запікатися. Текстури треба включити фотоапарат на ту UV-розгортку, з якої ми будемо запікати. А вибрати ту UV-розгортку, на яку ми будемо запікати. От ми фотоапарат сюди включаємо, на діжках фотоапарат сюди включаємо. Так, на цьому. І оця нижня панель. Фотоапарат включаємо на першу. Іначе в нас усе правильно. Оці Я щось тут неправильно вибрав, чи що, я не пойму. Чи ця діжка чорна? Я випадково, може, розгортку запортив і так. Я ну перевірю. Ой, це не ту я вибрав, так, щас. Ось. Ну, включаю розгортку. Так. Ну, якщо я виберу Ctrl-L, ну, правильно, воно на градієнті лежить. А чого воно не відображається тоді? Чому воно таке темне? О, зараз нормально. Напевно, то був якийсь глюк. От зараз нормально, то чорне відображалося, це глюк блендера, ось о. Так. Повертаємо Alt-H. Ось нормально, зараз нормально. Да, очевидно, це блендер глючив, так. Файл зберегти. Ну, буває. Тепер переходимо в режим шейдінга. В режимі шейдінга включаємо вже ж циклс. І будемо запікати. Так, давай почнемо з бочок. Оце в нас матеріал бочок. У нас тут три матеріали є. Ось от Т, Д і В. Це один матеріал бочок. Інший матеріал, того внутрянки якась чуть-чуть світиться. От як переключусь. Ось тут чуть-чуть другі тіні. Оце те, що ось освітиться через емісію, другий матеріал. А тут з різними тінями. Те, що для бочок і те, що для трави. Тому вийшло три матеріали. Ну, почнемо з бочок. Shift-O. Input image, ой, текстура, image текстура, значить repeat нам не треба, нам треба кліп текстура, нова текстура, 1024 на 1024, хай буде, окей. Так, створили текстуру, тепер ми повинні зайти в циклс, зайти в розділ Buy, Bake, ось Bake, вибрати Diffuse, ага, Direct, Indirect виключаємо, Color вибираємо, да, і вимикаємо Clear Image, бо це очищає малюнок, а ми три об'єкта на одну текстуру запечатаємо, і щоб воно попередньо не стирало, вимикаємо Clear Image. Також у нас тут стоїть маргін 16 пікселів, а я там маргін робив 4 пікселя. Значить, тут ставимо 4 пікселя, щоб воно не
ну, не перекривало одне на одне. Можна один, ну. Так, все правильно перевірили. Так, вибираємо це. І жмем Bake. Так, що мені пише? 8. 11 секунд. Ну, почекаємо. Я думаю, воно не повинно довго запікатись, бо я текстуру не 4К зробив, а 1К. Щоб не тормозило. Так. Для чого я оверлапи на квадрат вліво здвинув? Тому що текстура оця, вона не повторюється, а обрізається. І виходить оті штуки, що за зоною, вони не будуть в запіканні брати участь. Чи він так довго запікає, не пойму. У мене тут проблема з містом на жорсткому диску, може за того. Я не розумію ці цифри. Це пише 2 минути чи 2 години. Наче б пройшла 1.55. Не могло ж години пройти, да? Тобто пройшло хвилина 55, я так розумію, да? І що на чомусь застряло. Ладно, хай перетупе. Буває такі затики в блендері. Тут, в принципі, запікати чепуха. Ну да, овічка правильно вибрана. Не, ну нічого ж не запущено в мене, щоб таке, щоб тянуло. О, щось запеклося. Запеклося, тільки включило якусь не ту текстуру, я так думаю. Так, оце в мене текстура Untitled 002. Оце вона. Так, якийсь глюк, щось чорне. Так, подивимося, може я щось не те вибрав. Ctrl-C, копіюємо текстуру.
Ага. Сейчас попробуем. Выберем другой материал. Ctrl-V. Ctrl-C. Ctrl-V. Цю саму текстуру просто скопіював і в цей матеріал. Ctrl-V. Усі три матеріали скопіював. Тепер запечу на другому матеріалі. Зараз глянемо, що воно чорне. Ну так, да, назва сходиться. Так, я ж все ж правильно вибрав. Все правильно, бочки. Просто чорний екран, бо я вибрав ту текстуру, що на бочках не видно її, наприклад, нижня може. Так, пишемо bake. Так, да, таке от, вначалі йде швидко завантаження, а далі зупиняється. Таке, таке схоже на те, що просто не вистачає місця для кешу. Тобто, треба диски почистити. У мене диски забиті під зав'язку. До речі, треба... Та корзина чиста, вроді би, да. Давай, рожай быстрейше. Щось йому не подобається, щось. Я не зрозумів, чому в мене тут генератор вибрано. Може за того? Звідки отримали зображення? Генератор згенеровано. Я ж не вибирав оце генератор. Може, з-за того воно це і глюче. Тут повинно бути single image. Чого generated? Дивно, якщо я роблю shift, текстура, image, текстура. Ну, не можеш тут generated. А якщо зроблю новий, а, вона автоматично ставає, я поняв. Ну давай, рожай, рожай. Ну да, це в мене щось блендер тикає. Ну не хочу я його перезавантажувати. Це як перезавантажити, він повинен по ідеї швидше піти. Він должен швидко, він оце запікати должен так і все. Можливо за те, що запис іде. І запис і записом відео забило кеш-диску і тепер із-за того воно тупе блендер. Тому що відеозапис теж кешем забиває.
І опять перескочило на іншу текстуру, не знаю чому. Оце воно? Так це United. От, до речі, не зрозуміло. Тут United 002. А, ось воно, це теж опять. Ось ось текстура, то вона не обновилася. Unitet 002, от вона. Правильно. Да, діжки запекло. Ми можемо це перевірити, зайти в Eevee. І підключити напряму, наприклад, ось Color сюди. І тут показує нам чорті що, чому? Тому що нам треба переключити ж фотоапаратик на цю ж нашу UV розгортку третю. І тепер ми бачимо, що в UV текстура запеклася. Ось, запеклась нормально, її видно, відображається. Все, тепер нам треба інші об'єкти так само запекти. Так, знову переключаємо на матеріал, так треба, бо ми не всі об'єкти ще запекли, так. І продовжуємо запікати цикл спейк. Так, оцей об'єкт нам ще треба запекти. Це сама текстура. Просто воно поверху ці повинно запекти. Так, тут я нічого не збросив. Clear головне не ставить, щоб воно не стерло. Так, і нажимаємо Bake. Так запікається декілька об'єктів. Ну і якщо Marmoset Toolbox, там декілька об'єктів зараз запікається десь зручно. В блендері оце так по одному клікати. Хоча можливо, я не знаю, можливо, якби я їх виділив усі. Ні, це якби я їх об'єднав, тоді б можна було б усі разом запекти. Ну це так, це костиль скоріше. В блендері багато чого не дороблено і можливості великі, але через якісь задні проходи треба залізти, щоб щось зробити. Так. Ось опять запеклося, але опять щось збросилася ця картинка текстури. Ось я бачу, що запікся оцей островок. Так. Але не видно, оцього нижнього ще не запеклося. Тепер виділяю нижній. Опять же виділяю цю ж текстуру, що я скопірував. І опять жму Bake. Ось він запікся. Так. Що ще не запеклося? Давай перевіримо. Давай включимо Eevee. І підключимо оцю текстуру напряму. Так. Так. Так, ну нижній фон ось запікся, я бачу. А, я бачу, тут же ж бочки окремо, мабуть. Да? Да, діжки ще не запеклися. Тому. Да, вони чорні. Тому повертаю поки цей матеріал сюди назад. Emission. Так, завжди Ctrl-Z,
Ага. Незрозуміло. Я коли переключав, у мене збрусився, а тут. Та ні, не мог він збруситися. Оці штуки. Так. Оці діжки. Колор оце, він їхній. Так, і якщо я їх вимішан. О! Да, то якийсь глюк опять блендера. Так, поверну я їх назад. І тепер діжки треба запекти сюди. Так. Циклс, бейк. Так, все на місці, бейк. Так. А ну перевіряємо, заходимо в Віві. Включаємо фотоапаратик. І включаємо колор. Да, вроді би правильно. Оця ж ця тільки цю видно, так. Тепер оці текстури теж пробуємо, включаю сюди. І переключаю фотоапарат на ОВІ, щоб видно, оце вже нова запечена. І ще на цій текстурі то теж підключаємо нову текстуру запечену і переключаємо ОВІ. І дивлюся, що в нас ще не запечено. Оця кайомка, здається, да? Да, ця кайомка ще третя текстура це. Значить, ми оцю Ctrl-C копіюємо і сюди вставляємо наступну текстуру. Так. Пропустив оцю штучку маленьку. Так, значить, тут треба опять включити ж цю карту, щоб воно откуда воно брало. Так, і в циклс натиснути бейк. Ой, забувся повернути еті, і воно все. Воно затерло мех. Заново прийдеться оцю переписати. Так. Щас. Оце незручно. Із-за чого незручно, що це одне вікно, треба ще одне вікно таке дублювати, щоб. Як воно називається? Properties. Да? Щас ми так і зробимо. Отут включимо. Properties. І тут включимо. Так, тут включимо текстури. Отак. О. А тут включимо цикл, щоб не пригало оце бек нам постійно. Де тут бейк? Бейк, ось він. Отак буде зручніше. Тому що мені треба ось ці текстури перебирати. Ні, можна, звісно, і тут перебирати, але тут путаниця тоді. Так, значить, я перезапік поверху оцю штуку. Цю штуку треба вернути. Вертаємо цю штуку. Ага.
і у вірозгуртку ще ж треба тут. Давай я тут візьму. У вірозгуртку. Ну тут все правильно, так. Тут. Ага. На бочках теж оцю вернемо ношу. І фотоапаратик на старий включимо, так? Так, тут, тут і тут. І на бочечках. І на бочечках. Вернув всі старі еті, і тепер, а що тут збросилося 5.02? Бо от бочки не перезаписалися зверху, а цю штуку перезаписав, ось видно. Тепер вибираю цю штуку. Не знаю, яка з їх яка, ну будемо по черзі, так. Так. Вибираємо цикл з бейк. Оцей острів. Хоча я можу отак провірити. Я можу зайти в режим редагування, і от воно, якщо це не цей варіант, от воно само вибирає, який це матеріал. Ясно, це правильний матеріал. І землю перезаписуємо бейком. Це повинно відновитись воно зараз у нас. Як вийшло, що воно перезаписалося, не зрозуміло. При тому дірка залишилась. Блендер іноді працює непередбачено. Пу-пу-пу-пу. Так, а ну перевіряємо. О, острів запечений. Так. Ладно, не будемо ризикувати, тепер зайду в UV-розгортку і переконаюся, що всі об'єкти запечені, бо пройшлий раз, щоб лишній раз не робити лишню роботу, так. А виділяю все і приближу. Оця полосочка, мені здається, не запечена. Ось ось полосочка. Ось якщо тикнути. Да, ось ця кайомочка, ось вона запечена, чорний фон. От за що я й хотів уточнити. Так. Ладно, шейдінг, доб'ємо полосочку. Так, полосочка. Це якщо тут виділити фон, це ось V. Ага. Тобто тут треба вибрати матеріал правильний. Тоді вибрати. Це в мене дублікати, да? 002, 002, да, це дублікат. Вибрати об'єкт, вибрати оцей нод і текстуру, і тільки тоді запікати. Так, і жмем Bake. І зараз, по ідеї, повинно полосочку запекти цю.
І що цікаво, щось воно довго її таку малу полоску. Може того, що емісіон, але я ж пишу не емісіон, я ж пишу колор, дифуз колор. Тут полоска в основному емісіон. Так, а ну і едітінг перевіряємо. Да, тепер видно, ось полосочка запеклася. Так. А ну. Все запеклося, все. Розгортка не перекривається. Ну, здається, все нормально. Так. Тепер файл зберігаємо. Так, переключаємося в Vivi. І що тепер робимо? Тепер підключаємо цей матеріал напряму. Ой. Де наш матеріал? Оцей головний матеріал підключаємо напряму. Ось він тут спортився. Но це нам не страшно, бо ми у розгортку знаємо, що треба перемкнути фотоапарат як сюди. Так, це матеріал ісправлений, нам називається D. Оце все нам уже не треба, оця муч. Вдаляємо. Тепер наш матеріал просто з текстури складається, яка просто напряму підключається. Тепер оці матеріали ми можемо видалити. Так, і це видалимо. І тепер на все в нас один матеріал. Так. На цих об'єктах так само. Видалимо. І вибираємо де. А, і не забувайте перекмітнути фотоапарат же ж на розгортки на новий. Так. І... Так, на цей матеріал видаляємо матеріали і включаємо D матеріал і перемикаємо. І тут так само включаємо D матеріал і фотоапарат перемикаємо. Так. Тут чорне, ясно чого, тут ясно чого. Так, Alt H. Так, наче все правильно. Тепер заходимо в розгортку і будемо дивитися по черзі. Давай. Так. Значить, діжки в нас все нормально, ми просто їх приховуємо. Верх оцей... Верх оцей у нас що неправильно. У нас оця штука не просвіщається, значить в шейдингу нам треба альфу підключити. Я ж альфу запікав, тільки нам треба включити альфу в альфу. Правильно. Альфу в альфу і матеріалі. Матеріалі Івіо тут. Віві в текстурі. Альфа кліп включена.
чи ми її не бачимо. А що на текстурі у нас ще він? Текстура Paint. На текстурі тут чорне у нас. Ну. Ладно. Зробимо так. Текстуру треба зберегти. Імідж зі зв'язочки не збережена. Робимо Save As. Збережу. Так, давай збережу його. Тут створю папку нову. І збережу. Скопірую до неї путь. Ctrl-C. І збережу її в цю папку. Тепер зайдемо сюди по путі. Та йди нафіг. І ось вона. І відкриємо її фотошопи. Бо я забувся запекти тут альфу. Ну, щоб заново не перепікати, бо я вже переключав матеріал. Я просто зараз у фотошопі альфу виріжу, я думаю, і все. Тобто беремо так чих. А, вона ж поверху писалася, і вона просто альфа наклалася на той колір чорний, який був, я так думаю. І тому тут вийшло не альфа. Да ладно, вирізав і вирізав. А, його тут треба ще вирізати. І зато там альфа не вийшла. Бо, скоріш всього. Файл, експорт. PNG. І зберігаємо. Хай буде, назвемо 3. Так. Не треба зберігати. І отут тепер попробуємо в шейдінгу. Відкрити троєчку. О, і тепер альфа ось прозора. Так, все, це виправили. Alt-H. Тепер нам треба вилікувати оці штуки, що бока не видно. Так. Ізолюємо цю штуку. Чого це так сталося? Тому що у нас ось ось так, зараз Alt-H. Виділити треба все. Тобто. І оці ж наші оверлапи, ось з боку. Да. Треба отак, мабуть, оце виключити. Так, і оверлапи тепер виділяємо усі. І тепер GX1. І оверлапи всі вернулись на місце. І тепер усе тут все правильно. Єдине, що нам треба перевірити, чи правильна орієнтація. Бо я ось бачу біла полоска, це вверх ногами перевернутий оверлап. Бо я тоді не звіряв його. Ну, розвернути нам просто, ми повинні фліпнути вверх-вниз. Це справа наліво, бо він тут боком, значить S. S по X, X, мінус 1. От фліпнули, тепер ось біла полоска знизу стала. Так само оцей полігончик треба фліпнути. S, X, мінус 1. Ну, тобто він розвертається. Так, цей нормально, цей нормально, цей нормально. Оцей ще треба фліпнути. A, S, X, мінус 1. Так, воно слабо видно тут, ну тут видно ось біла полосочка, от воно фліпнулось, так. Що далі?
далі це все записано. Оце альязінг, оцей ступінчатий, це за те, що текстура ну, 1К. Якби була 4, тут би не було таких ступінек. Ну це з такої відстані воно ж не видно. Так, бочечки тут все нормально. Бочечки ми оці скриємо, оце ми можемо скрити. Дивимося, що внутрянка. Внутрянка тут ось, ось я бачу різні кольори. І за те, що оця штука неправильним боком розвернута, скоріш за все. Ось вона. Її треба розвернути зверху вниз, по Y. S, Y-1. Так, розвернув, все, тепер все зійшлося. Тобто оверлап, низ теж зійшовся. Оцю штуку я взяв би, підняв. Тут включити треба прив'язку до Edge і GX, і отут до Edge. Так. Тепер треба перевірити ці борти. Мені здається, оце чорне повинно бути зверху. Ось тут правильно. Тобто оце треба вибрати, оце, і оце, да? А ці дві правильно. Так. Ось вони, ось. І тепер їх треба справа наліво розвернути. Значить, S, X-1. Ой, стоп, я нечайно нажав не один, а другу цифру. S, X-1. Так, дивимося, розвернулося. Орієнтація правильна вся, да? Тепер виходимо в основний режим. Alt H, все відобразити. Так, наче все правильно, файл зберегти. Текстури є, працюють в Ivi. Тепер отут циклс можна взагалі вимкнути. А, Ivi в мене вже включена, так. Да. Тепер ми можемо оптимізувати геометрію. Як її оптимізувати? Наприклад, оця штука. Тут у нас трималася на цій геометрії. Оці полоски відокремлю. Оце ж ось текстура, оці лінії усі не треба. X dissolve edges. Тобто, ось ми дивимося. Оці лінії X dissolve edges. Ось. Тут ми бачимо текстуру. Раніше ми малювали за рахунок меша кольори, а зараз це просто за рахунок текстури, тобто упс, нема все. І оці беремо одинички виділю. Оці всі вертекси ми просто розтворюємо. Так, включаю текстуру. X dissolve edges. Все. Тепер це ось просто полігон. Єдине, що ми можемо зробити, два прямокутника, от тут розбивши G, тому що квадрати. Хоча многокутник допускається, якщо він плоский, то для красоти розділили. Все. Одразу наскільки вертексів зменшилося. Тут все, більш нічого не треба оптимізувати. Далі, що ми можемо оптимізувати? Так, оці полосочки. Ну, не будемо оптимізувати. Діжки. Що на діжки? На діжки ми можемо ці полоски теж прибрати. Вони вже не потрібні. Це вони потрібні були тільки, щоб...
ну, щоб колір малювати, він вже не потрібен. Так, що ще ми можемо тут оптимізувати? Ага. Ну, на пробочки тут дуже загустив я. Можу зробити отак. Виділити одне ребро, виділити селекс, чекер деселект. Включимо текстуру, щоб видно було. І M колапс. Тепер іншу текстуру селект. Чекер деселект. M колапс. І от в половину зменшилася деталізація, і далі нормально видно, але полігонів в два рази зменшилось, так. Далі, на цій діжці ми можемо це зробити. Оці прибрати меші X, X, Dissolve Edges. Так. Що ще ми можемо прибрати? Тут все нормально. Ну да, ці ж так само оцю пробочку. Select, checker deselect, M, collapse. Так, текстура, select, checker deselect. Да, тут неправильно вибрали, значить треба тут здвиг зробити отак, оп. І тепер M collapse. Так, пробочки оптимізували. Що ми ще можемо оптимізувати? Ну, з цих бочок. Ну, тріангулювати, то ми можемо нажати просто Ctrl-T, і воно тріангулює. Ну, я не хочу, зараз сенсу нема, в принципі, перед відправкою там в двигун. Так, це зробили. Аж приховуємо. Це аж приховуємо. Тут що в нас? Помешу. Тут нормально все. Це аж приховуємо. Це приховуємо. Оці бочки ще ми можемо оптимізувати. Як? Ну, оця лінія нам не треба. X Dissolve Edges. Потім оця лінія нам не дуже вона ролі багато грає, вона на силует слабо влияє, її не видно, X Dissolve Edges. Так. І в принципі. В принципі, можна оці половину уменшити. Не надо. Та хай буде так. Так. Альтаж. Дивимося, як буде. Оцю сітку виключаємо. І вісь відключаємо. І от як воно відображається. Чи видно, чи є ефект нібито вода і зеркальне відображення? Є. Отут ось трошки не... недороблено, бо це повинно бути емісіон, не тінь, а емісіон повинно світитися. Значить, для цього щас, аж для цих бочок перевіримо шейдінг, емісіон. Ой, це ж один. Нам не треба всю світити, нам треба саме для цієї окремо свічіння. Тому в текстурі ми повинні зробити дублікат цього матеріалу. Саме для оцієї штуки. І підключити колор в емісіон. Так. Так, і на бочках те саме
Вибираємо це, що емісія. Тільки емісія не одиничка, а ми, наприклад, зменшимо її. А щоб тільки трошки воно світилося. Так. Альтаж. І що це нам повинно дати? Це тепер... Тут в матеріалах. Так, не бачу, ось воно. Де цей місіон, так? І тепер в матеріалах ми можемо тут емісіон, силу емісіон тут крутити. Емісіон стренч. Тут оверлей виключимо і отут емісіон стренч. От ми можемо ярче, слабше. Мені здається, оце. Якась границька тут от видно, ну в принципі. Такий ефект, ніби це в воді відображається зеркальна бочка, що хотілося добитися. Так, ну, цей туторіал закінчений. Далі будемо робити, попробуємо хендпаїнтом підкрасити оці, розмити оці контури, десь дефекти, докрасити вручну краскою. Ну, а поки ми, у нас готова текстура запечена. Ось готова для імпорту в ігру і куди завгодно. Все, лайк, підписка, дзвіночок. Так, цікаво, що емісіон так просвіщається в цьому режимі. Тут ось нормально. Ну так. Якщо включити ніч, наприклад, таку ніч включити. Ні, не світиться, все хорошо. Так, показалось. Все, лайк, підписка, дзвіночок.